Руйнівна сила української бюрократії. На Волині через примхи чиновників вже 4 місяці не можуть відкрити нову амбулаторію. Заклад збудували коштом Євросоюзу. Місцевій владі лишалося тільки прийняти готове приміщення на баланс, та це завдання провалили. Та ще й в умовах пандемії. Як це сталося і хто у тому винен? Дізнавалася Сніжана Сидорук. Амбулаторія обслуговує місто Рожище та ще 6 десятків сусідніх сіл. Але приміщення свого немає. Кабінети орендують у районній лікарні. Щодня лише до одного сімейного лікаря шикуються в чергу щонайменше 30 пацієнтів. Наплив пацієнтів дуже великий, приміщення трошки малувате. І хотілося б попрацювати в кращих умовах, щоб це було просторніше приміщення, де можна було б комфортніше, в комфортніших умовах приймати пацієнтів. Кабінети для лікарів, вони всі стандартні, в такому розмірі. Лікарка показує нам приміщення нової амбулаторії. Її облаштували у місцевому військкоматі коштом Світового банку. На ремонт витратили понад 5 мільйонів гривень. Тут усе сучасне, є навіть тактильні доріжки для маломобільних пацієнтів. Є тут і лабораторія процедурна, ізолятор, палата денного перебування, кабінет щеплень. Є санвузли як для медперсоналу, так і для відвідувачів. Завершили всі роботи ще торік у грудні. Обладнання і меблі теж закупили. Але медики сюди переїхати не можуть, бо приміщення ще й досі не здали в експлуатацію. Тож і стоїть воно порожнє. Замовляла роботи ще Рожищенська райрада, яку нещодавно через реформу ліквідували. А новостворена громада на свій баланс амбулаторію брати не хоче. Її голова пояснює, міський бюджет і так утримує 2 інші медзаклади. Грошей на ще один немає. Проводилась реконструкція старого приміщення. І реконструювали тільки перший поверх. І опалення зробили лише на перший поверх. Другий поверх зараз знаходиться без утеплення, без вікон. Ну, вікна старі, фактично дах старий, будівля 62-го року. Тобто це всі ці питання, які виникають і лягають на плечі фактично громади, ряд додаткових видатків, які станом на сьогодні ми не маємо. У співпраці зі Світовим банком на Волині побудували 32 амбулаторії, кажуть чиновники з ОДА. Такий прецедент, коли завершений об'єкт ніхто не хоче брати на баланс, виник уперше. Ми документи подали в ДАБІ вже понад місяць назад. Ну, ДАБІ нас Київ розглядає довго документи, але я надіюся, що на цій чи на слідчій неділі ми отримаємо декларацію і ми зразу будемо передавати. Я думаю, що Луцька районна рада, ну, вона просто буде змушена прийняти на баланс. А подальшу долю буде вирішувати далі. А поки чиновники визначатимуть, хто ж має взяти на баланс амбулаторію, сімейні лікарі в Рожищі залишаються заручниками ситуації. І під час пандемії продовжують лікувати людей у непристосованому для цього приміщенні. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область.